65-річчя обласної організації профспілки працівники культури відзначили без святкового концерту, натомість провели установчі збори. У зв'язку з низкою проблемних питань, які за роки накопичились в галузі, на зборах сформували заяву, яку планують відправити до Кабміну. До Кабінету міністрів упорядочити стосунки між центральною і місцевою владою, що стосується підтримки галузі культури, галузі спорту. Що стосується оцих соціально-економічного захисту, це наші головні питання. Друге питання, ми ставимо питання про повернення коштів фонду соціального страхування. На збори прибули представники первинних профспілкових організацій, які розказали про проблеми, з якими зустрічаються на місцях. Коштів на культуру завжди якось так не вистачає. І кожного року десь стикаються працівники культури із постійним невиплатом зарплати. Зараз так само у нас до серпня місяця була зарплата, вересень, жовтень, ось уже листопад, працівники не отримують зарплати. З таким питанням ми зверталися з листами до голови районної адміністрації. Про брак коштів говорили представники з інших районів, адже це та галузь, де досі нема гарантованих коштів на утримання. Говорили на зборах і про досягнення профспілкової організації працівників культури. Роль профспілок як ніколи потрібна для того, щоб захистити їхні права, підняти свій голос і зробити все можливе для того, щоб відстояти максимум з того, що вони мали. До цих от реформ, котрі не завжди приводять до підвищення соціального стану, і забезпечити нормальний рівень життя людей. І саме профспілки зараз, як ніколи, відіграють дуже важливу роль. Заяву з вимогами сформували, а з нагоди свята нагородили кращих працівників профспілки святковими грамотами.